друзі, якщо... продовжуємо прокидатися з файним ранком. Зараз будемо говорити про фільми, про зйомки, про кастинги. І до нас уже завітав гість. Ой-ой-ой, якщо б в прямий ефір попадали всі закадрові моменти, якби моя колега ще тримала отак руки, так як я, ми б обоє одне одному робили зауваження, що ця поза не відповідає будь-яким прийнятим нормам на телебаченні. Але не про пози ми хочемо говорити. Ми не про пози говорити зібралися тут, дорогесенькі. Ми анонсували, що до нас прийде режисер, сценарист, оператор. Не побоюсь ще й слова додати продюсер. Правильно? Так, в деякій мірі. Ну і звісно, людина, яка реально впершою в Тернополі почала знімати мобільне кіно. Макс Мельник. Макс, привіт. Доброго ранку. Раді тебе бачити. Друзі, зараз буде розмова така, що всім розмовам розмова. Бо ми з Максом відверто зізнаємося, друзі, ми товаришуємо, ми спілкуємося і гордимося. Максе, зараз і, Максим... і в свій час стояли навіть на одній сцені. Класно. І Максим не вперше в студії «Файного ранку». Ти просто хочеш теж похизуватися, що ти вже з Максом Я не хизуюся, я констатую факт, тому що журналістика – це констатація фактів. І ми сьогодні не тільки поговоримо про твою нову короткометражку, а ще й побачимо шматочок її так в ефірі «Файного ранку». Але для початку, де ти встиг вже її показати, що це за короткометражка? Значить, дуже багато запитань, намагатимось на всі відповісти, не забуваючись, про що йдеться мова. Тому що ранок, я тільки прокинувся, я не звик так рано вставати, але отож. Яке було перше запитання? Де ти встиг запрезентувати про One Life? Отож, допрем'єрний показ у нас відбувся на фестивалі «Кінохвиля», який відбувався тиждень тому в Тернополі. І вже там було дуже багато кінематографістів, кінокритики. І я вже почув перші відгуки про фільм. Які? Як позитивні, так і негативні, насправді. Зрозуміло. Ти реально спеціально робив так, щоб вона вже була готова? Чи вона і до того була готова, добряче? Ти якось терміни підтискали, щоб ти підготував One Life до кінохвилі? Чи воно так все склалося само з собою? Терміни дуже підтискали, насправді. Угу. Тому що якщо процес зйомки займав у нас тиждень, то сам монтаж зайняв більше 2 місяців. Це реально те, що... Ну, реально, давай так не будемо. Сценарій не будемо відкривати, адже тернополяни матимуть нагоду ще побачити, потім ми про це розповімо. Про такі якісь моменти не сценарні. Скільки взагалі часу тобі пішло на видумку, на реалізацію, на це все загально? Чи можна сказати, це був старт проекту, це його закінчення? Ну, тобто презентація. Ну, старт проекту у нас відбувся ще в квітні минулого року. Кастинг. Після... Тиждень пройшов, по-моєму, після кастингу, і ми вже зняли одну сцену, але потім в нас стались певні там моменти, і ми не змогли більше продовжити зйомку, але повернулись до них уже в кінці серпня, і протягом місяця ніби завершили вже весь знімальний процес. Так, але він там був розбитий, тому що до нас приїжджали актори з Києва, і ми мусили підлаштовуватись під їхній графік. І підпасовували таким чином, що чекаємо, доки Маша не приїде, наприклад, або Таня з Києва. Насправді про фільм говорити, не показуючи жодного фрагменту, це не зовсім правильно, друзі. Тому давайте подивимося шматочок короткометражки Макса, а потім продовжимо розмову. Ну, насправді це не зовсім короткометражка, а бекстейдж. Це бекстейджові моменти. Так, як фільм зробити. Це ще цікавіше, дивимось. Thank you.
Так, перевагу мають ті, хто вже мали змогу побачити фільм, який було допрем'єрно показано під час кінохвилі 4-го міжнародного кінофестивалю у Тернополі. А ще більшу перевагу має той, хто зараз побачив закадрові бекстейджні моменти, як знімалася стрічка. Давай вже, ну, розкажи, коли буде презентація, коли всі зможуть побачити офіційно такий показ. Можна сказати, що це буде не такий вже там супер-мега офіційний показ, це буде просто прем'єрний показ. Але принаймні всі можуть мати, всі тернополяни і гості міста матимуть. Так, звичайно, побачити. Тому що показ безкоштовний абсолютно, і він відбудеться вже в цю суботу, 30 листопада, в Палаці кіно о 16:00. І там, окрім показу фільму, ми ще, це буде ніби така велика лекція, тому що я ще очолюю школу мобільного кіно «Мобівуд», де ми розповідаємо про особливості мобільної відеозйомки і навчаємо людей там знімати мобільним телефоном. Тому це буде така презентаційна лекція, показ фільму, і потім ми розберемо цей фільм на деталі. Ми розповімо, як цей фільм знімався, як робилися спецефекти і так далі. От згадав ти про гаджет, про телефон. Важко знімати на телефон фільм? Дуже важко. Чому основна така проблемка, важкість? Насправді, як є як переваги, так і недоліки. З переваг, якщо називати, це компактність і доступність, і в момент, коли тобі треба терміново щось зняти, в тебе телефон вже під рукою. Тому що був там момент у фільмі, коли головний герой на кладовищі, і шукати кладовище в мене часу не було, тобто це треба було їздити, десь шукати якісь локації. Але якраз в той самий період у нас відбувалася робота над фільмом про Світляка, який загинув в Іловайську. І ми були в Глибочку, здається, його могила знаходиться, і там дуже класне кладовище. І тут телефон під рукою. А телефон завжди під рукою. І я пішов просто собі, знайшов могилу, яка мені сподобалася, і там біля неї знімав. Макс, доцільно одразу ж запитати, чого мобільне кіно? Чого ти знімаєш саме на телефон? Взагалі, звідки така ідея з'явилася? Ідея з'явилась, коли я почув вперше про фільм Стівена Содерберга. Це оскароносний режисер. Фільм називався «Божевільна». У нас в прокаті так його переклали. Але не показали. Чомусь. Чому? Тому що, не знаю, напевно, що люди не готові ще були до того. Вони, мабуть, почули там, що це фільм на мобільний телефон знятий. І одразу ай. Да. Типу так. І я так загорівся цим, думаю, бляха, ну так треба показати на великому екрані фільм, який було знято на мобільний телефон. І вирішив зняти цей фільм. До речі, технічна сторона. Я так розумію, ти знімав на iPhone, так? Так, на 7-й. На 7-й iPhone. Як оцей перехід, ну, на айфоні картинка виглядає, мабуть, просто прекрасно, але фільм презентується на широченному, на величезному екрані. Так. Як ця робота, якщо можна про це розповідати, як взагалі досягнути якоїсь чіткості, виразності, щоб воно там не було великими квадратами? Як адаптувати, зрештою, зображення телефона до екрану? Насправді такої складності немає. Єдина складність – це при зйомках світло. Треба дуже багато, так як у вас в студії, то це прекрасно. Картинка тоді буде ідеальною. І тяжко покрасити цей фільм, пофарбувати. Вивести все в загальну колористику? Одну так, так, так. Треба, ну, дуже є багато деталей. Якщо чуть-чуть десь темніше, зразу шуми вилазять. От. Але на великому екрані цього не видно. Я так розумію, світло повинно було присутнє бути у всіх сценах. У всіх сценах дуже-дуже багато. Ми не будемо розповідати сюжет, але там є і кімнатні сцени, і цвинтар, і взагалі окрема якась побудована така студія в кінці футуристична. Так, так. На скількох локацій? Взагалі весь Тернопіль був задіяний у зйомках? Було задіяно у нас порядка 10 локацій, а над фільмом працювало більше 80 людей. Вау. Тому що там були переважно актори масових сцен, і це, як правило, були все різні люди. Про акторів. Мене особисто це питання надзвичайно цікавить, тому що кастинги – це така річ непроста, такі теж бекстейджові моменти можуть винирнути з цих історій кастинги. Як проводилися, звідки актори? Одна із акторок, ми вже побачили, це Марія Стопник, яка теж вже була у студії «Файного ранку», можемо похизуватися. Розказуй. Отож, кастинг проходив в Тернополі. На ключових ролях були... У мене була мета, щоб всі персонажі, всі люди, які знімаються в цьому фільмі, були з Тернополя. Всі наші. Всі наші, так. От. І незважаючи навіть на те, що Марія Стопник і Тетяна Лаврушко, вони зараз в Києві живуть,
Вони все одно вихідці з Тернополя. Вони вихідці з Тернополя, так, і вони приїхали спеціально. От Таню Лаврушко я спеціально переписав роль. Так. А в ролі дружини головного героя я першочергово бачив Марію Стопник. Угу. А на яку, до речі, дуже тяжко вийти. Дуже тяжко, тому що вона людина зайнята. Так, так. Але за щасливим збігом обставин я знайомий з її рідною сестрою. І таким чином... Ну, ти говорив, що знімальний процес підлаштовували під актора. Рідко так, таке так. можна зустріти, коли реально весь знімальний процес підлаштовується. Тоді ти розумієш важливість кінцевого продукту, який ти мав на меті створити. Давай так. Ти задоволений? Які відгуки ти почув від критиків? Я розумію, що вони були і позитивні, і негативні, але будь-яка критика, якщо вона конструктивна, це завжди поштовх до розвитку. Так, звичайно. Що після кінохвилі? Які в тебе відчуття? Відчуття чудові. Фільм набув певних змін після того, угу. деяких буквально... Чи можна так, ти коректуєш щось до... Так, так. Ти зміниш дещо. Так. І я вже змінив. Угу. От. Тобто я почув там одну думку, другу, третю. І коли ця думка повторюється, значить... Варто взяти на замітку. Так, так, так. Тому я зауважив ці певні моменти і зробив. Творчі люди ніколи не сидять на місці. Презентація однієї стрічки відбулася, але вже в голові, мабуть, виринає щось новеньке і новеньке. Над чим зараз працюєш? Які плани? Зараз ми знімаємо фільм до 25-річчя Карітасу. Благодійного фонду Карітас. Так, так. Це документальний фільм. І в перспективі хочу зняти фільм ще один, про один з проєктів Карітасу, тому що в процесі зйомок там дуже багато напрямків. Uh-huh. Uh-huh. І один напрямок мені стільки сподобався, що я просто захотів, ну не просто я захотів, це такий напрямок, який заслуговує на окремий фільм. А ти можеш провідкрити завісу, що це за напрямок? Ні, не можу. Секрет, інтрига, зрозумів. Кінохвиля. Кіновиробництво, Кінодністер, так? Тернопільське. Ні. Я не маю відношення до Кінодністра, маю відношення до кінокомісії. До кінокомісії. Так. Кінокомісія Тернопільська, окрім того, що організовує фестиваль «Кінохвиля», чи є якісь курси акторської майстерності, режисерської майстерності, операторської майстерності? Чи проводяться там якісь от такі роботи? Бо, ну, інтерес до кіно, особливо після «Хвилі», зрозуміло, в тернополян виник, особливо в молодого покоління, яке хоче тут на місці реалізовувати свої здібності. Власне, на що була і спрямована кінохвиля, аби виявити тих талановитих людей. Що зараз відбувається? Чи є якісь такі лекції, семінари з того ж самого мобільного кіно? Ну, якщо говорити саме про кінокомісію, то на її базі відкрито фільм-воркшоп для дітей. Де дітей навчають зйомки кіномайстерності, так. От. А особисто я займаюся своєю школою, яка називається Мобівуд, де і розповідаємо абсолютно всі сходинки, проходимо. Етапи мобільної зйомки. Так. А які вікові рамки в твоїй школі тих дітей, які займаються? Ну, можуть бути 13 і дорослі? 13+, і там вже скільки людина... Може там 50-річна людина захоче знімати, то навчимо, звичайно. Слухай, почекай, одне питання ще до Макса. Макса, твоя любов, з чого почалося взагалі? Ти, я знаю, і музикантом був, і ще що ти пробував, і писав, здається. Що я пробував і не розкажу. Але любов до кіно почалася з дитинства, коли тато мій купив відеомагнітофон, це ще було в радянський час, перед розпадом Союзу, і він влаштовував такі кіносеанси. Ух ти. В місцевій бібліотеці він приносив туди відік з цими касетами, з таким ще там перекладом. І мої улюблені фільми були це «Хижак», «Робокоп», «Термінатор». Ти вже тоді дивився? Так, да, і от трохи поїхав по кухою. Чи можна назвати, що сказати, що в Максима Мельника вже є свій своєрідний стиль? Для кожного режисера оце от притаманно. Там. Ну, люди, які дивилися мої роботи, казали, впізнають, що... Так, так. Впізнавані. Казали, що, видно, що це... Особисто твої кумири. Ой, я не знаю, чи вони в мене є. Немає? Ну, не знаю. Ну, принаймні, якісь улюблені роботи... Давай, три улюблені роботи. А, три улюблені три роботи? Улюблені. Ну, мені, по-перше, дуже подобається молодий... Крутий, перспективний український режисер Павло Остріков. Угу. Це людина, в принципі, через знайомство з якою я і став займатися тим, чим я займаюся. Угу. І нещодавно, до речі, вийшла його короткометражка в вільний доступ. Називається «Випуск 97». Угу. Дуже рекомендую всім подивитись.
Це один Павло. Це один, так. І якщо говорити ще про українських, до речі, познайомився на кінохвилі з Любомиром Левицьким. Так. Це чувак, який зняв «Штольню», так, легендарну, «Тіні незабутих предків». Ломбард. І зараз у нього в проєкті «Капітан Україна», масштабний проєкт. Так, так, він України. Розповідав, він так. Дуже багато спілкувалися. Угу. Взагалі, сама кінохвиля дала мені дуже багато крутих знайомств. Люди готові ділитися своїм досвідом, підказувати, як варто робити, як не варто. Тому так. І, ну, не знаю, з українських, в принципі, є, якщо ще викремити, мені подобається Ахтем Сахтубаєв. Угу. От. Ну, і закордонні, звичайно, що голлівудські, там, Тарантіно, Снайдер, це... Станлі Кубрік. Я чомусь його не розумію. Зрозуміло. Не доріс, напевно, що я до Кубрика ще.